Мої вітання вам, друзі, на каналі Newsroom. Сьогодні у нас така надзвичайно важлива тема, надзвичайно важливі новини. Україну накриє аномально холодна погода. Чому важливо? Тому що у нас з вами зараз великі проблеми, на жаль, зі світлом. І у багатьох є опалення, у багатьох опалення від світла, тому це, я думаю, надважливо для всіх українців. Отже, перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, я попрошу вас написати в коментарях, з якого куточку України, з якого міста України, з якого точку світу ви нас бачите. Це для нас надзвичайно важливо, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також, будь ласка, пишіть, яка у вас погода і чи вже був у вас в цьому році перший сніг. Ми стараємося відповідати на кожен ваш такий коментар. Дякую кожному, хто пише в коментарях, звідки він нас бачить. Отже, друзі, що нам підготувала погода? Погода підготувала нам справжній сюрприз. Ви зараз почуєте прогноз, який вже, знаєте, перевертає стрічки новин. Уже, напевно, всі телеграм-канали, всі новини про це написали. Україну накриє така зміна погоди, на яку мало хто був готовий. При тому, що з такими відключеннями світла. Те, що метеорологи називають різким вторгненням холоду, для нас із вами означає зовсім іншу реальність, на жаль. І це вже буде найближчими днями, тобто навіть завтра, післязавтра. І перший справжній сніг, якщо навіть хтось його чекав, може хтось і чекав, так він буде. Але найцікавіше, це дуже несподіваний контраст між нашими регіонами, між північчю та півднем. Залишайтеся з нами до кінця, і я вам розповім всю правду про те, що очікується найближчими днями, тому що в мережі дуже багато всяких таких, знаєте, заголовків, дуже багато записують на цю тему відео, лякають людей, то сьогодні ми з вами розберемося, чи треба нам лякатися з вами, чи ні. Отже, друзі, що ж відбувається над Україною? Синоптики повідомляють, що сьогодні активний холодний фронт, який буквально врізається в наші теплі повітряні маси, який тримався над Україною досить довго, він їх витисняє з півночі на південь. Це створює різкі температурні контрасти, локальні завихрення і, головне, умови для інтенсивних сильних опадів. Якщо, коротше, говорити простою мовою, іде зіткнення тепла та холоду. Ми з вами ще зі школи знаємо, що коли іде зіткнення теплих та холодних повітряних мас, виникають опади. Над західними регіонами формується зона підвищеної вологи, і саме вона стане головним постачальником перших серйозних зимових опадів у нас з вами, наприклад, навіть уже завтра у Києві. Північ зустріне холод першим, центр буквально за кілька годин після цього, а південь отримає зовсім іншу картину, і я зараз спробую пояснити, чому. Отже, на заході один із найбільш помітних погодних переломів. Температура там падає найшвидше, а разом із тим проходить сніг. У гірських районах можливі рясні опади, на рівнині мокрий сніг, який періодично буде переходити у дощ і назад. Тобто змішані опади, як називають синоптики. Це класично осінньо-зимовий мікс, який створює складні погодні умови. Важливо, що синоптики попереджають, ожеледиця буде неминучою. Якщо ви живете у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській чи Волинських областях, придивіться до цього прогнозу досить уважно, адже ожеледиця на дорогах буде досить сильною. Спочатку у вас продає дощ, а потім температура знизиться нижче нуля. І це все на дорозі, воно замерзне. Тому будьте, будь ласка, досить обережними. Переходимо до надзвичайно цікавої теми, яка стосується навіть Києва. На півночі України ми нарешті побачимо, чи не нарешті, хто чекав, хто не чекав, побачимо перший справжній зимовий сніг. Чернігівщина, Сумщина та Київщина, готуємось. Тут температура впаде до від'ємних уночі, а в день близько 0, плюс 4, плюс 5 градусів. І в неділю, уже зранку, очікуються рясні снігопади. Наприклад, у Києві сніговий покрив станом на 11 годину ранку неділі буде складати близько 3-5 сантиметрів. Це, звичайно, не замети снігові, але досить щільні такі будуть опади. Сніг буде, звичайно, мокрий, він буде налипати, на дорогах буде ожеледиця, тому, будь ласка, хто ще не поміняв гуму на машинах, будь ласка, бігом міняйте. І взагалі готуємось до таких складних погодних умов. Вдень температура підійметься в неділю до плюс 3, плюс 4 градусів, а вночі знову будуть морози. Тобто сніг спочатку випаде, потім трохи розтане і знову замерзне. А це означає те, що на дорогах буде справжня ожеледиця. Саме цікавіше буде в центрі. Центральні області отримують найбільш нестабільну погоду. Навіть Черкащину взяти.
В одній половині Черкащини буде дощ, в іншій половині Черкащини буде сніг. В західній частині Черкаської області пройдуть дощі, а в східній частині буде мокрий сніг та навіть звичайний сніг і ожеледь на деревах. Уявляєте? Тому що там температура в день буде нижче нуля. А на західній частині Черкащини температура буде +2, +3, і там будуть опади у вигляді дощу. Тобто центр у нас є саме таким нестабільною, таким контрастним осередком. На півдні буде ситуація легша. На півдні пройдуть дощі, температура близько +3, +2 градусів, вночі можливі приморозки та заморозки. Тобто загалом погода буде досить цікава з точки зору синоптиків, але з точки зору того, що у нас з вами така ситуація зі світлом, звичайно, це буде трохи для людей, напевно, не досить добре. Тому, будь ласка, бережіть себе. Метеочутливі люди, готуємось, перепади будуть шалені. У нас уже в Києві зараз почався сильний вітер, на вулиці досить похолодало, завтра вийде в день сонечко, хто його чекав, а ось уже в неділю нас накриють зранку снігопади. Тому, будь ласка, друзі, бережіть себе і, до речі, наголошую, це все буде тривати буквально пару днів. Уже з вівторка ми очікуємо підвищення температури до +6, +7, +10 градусів. Тобто буде така погода, як була оці останні дні. Тому це, знаєте, буде така репетиція зими у грудні місяці. Тому, друзі, бережіть себе, мирного вам неба. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки цьому відео, якщо воно дійсно було важливим. Я думаю, що воно було важливим. Діліться ним, аби якомога більше людей змогли бачити і могли знати про таку важливу інформацію. Може, комусь вона стане в нагоді. Пишіть в коментарях вашу думку стосовно погоди. Як ви думаєте, яка буде зима цього року в Україні? Чи вона буде така тепла, як у нас от уже грудень розпочався такою теплою погодою? Чи в січні та в лютому ми побачимо справжні холоди? Дякую кожному за перегляд та наостанок скажу, як завжди, слава Україні та обов'язково бережіть себе. Побачимось тут на Ньюзрумі.